тренувань. Олександр – новоспечений інструктор сил спеціальних призначень. Зізнається, курс був важкий, проте цікавий. Навчання велося іноземною мовою, щоправда, із синхронним перекладом. Бо тренували українських бійців, військові з США та країн Прибалтики. У нас, так би мовити, кожен день було щось нове. Ми ніколи не знали, чого чекати від наступного дня. Ми так казали, у нас була поговорка, тобто легкий день був вчора. Тобто кожного дня у нас щось нове, жили ми в польових умовах. В основному це польові виходи, в лісі багато часу провели, тобто тренували ті навички, які ми отримали в класі. Цієї ж думки й інструктор Денис. Військовий каже, усі теоретичні знання відточували на практиці. Складніше всього було в перші три тижні, звісно ж, три тижні перших. І на перші три тижні йшло більша частина людей. Остались тільки наймотивовані люди, які хотіли служити. Було складно фізично, і багато тестів було, дуже багато тестів було. Інтелектуальних тестів, тестів на психологічних тестів. Ну, звісно ж, ФІЗО, в першу чергу, це взагалі перша ступінь. Загалом у другому випуску інструкторами стали 35 спецпризначенців. За словами командуючого сил спеціальних операцій Ігоря Луньова, саме війська спеціального призначення є основним інструментом в гібридних війнах. Це важливий крок в побудові загальної архітектури Збройних сил. Такого роду сил, як сили спеціальних операцій. Це військовослужбовці, які являють собою основу до подальшого закладання системи, загальної системи підготовки цього роду сил. За словами Ігоря Луньова, війська спецоперацій наразі забезпечені усім необхідним. Керівництво Збройних сил в 2016 році максимально сконцентрувало ресурсне забезпечення на створення цього роду військ. І цифри, які вже називались мною на прес-конференції, я можу повторити, що на створення навчально-матеріально-технічної бази на 142 навчально-тренувального центру залучено 11 мільйонів гривень. На інфраструктуру цього центру виділено на сьогоднішній день, закінчується вкладання цих грошей до 40 мільйонів гривень. Новоспечені інструктори тепер можуть самі навчати військових. Наступний курс розпочнеться вже в новому році. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.